Головні події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Ворог біля воріт. Смертельний коронавірус уже в Європі. Чи загрожує світу пандемія? Наступ на свободу слова. В ОБСЄ розкритикували український законопроект про ЗМІ, що обурило європейців. Не залишитися на чай. Британські дипломати у ЄС масово пакують валізи, що буде після Брекзиту. У Китаї масово зростає кількість хворих на смертельний коронавірус. Нагадаю, перший випадок вже підозрюють і в Україні. Є інфіковані також у Європі. Небезпечну хворобу виявили у Франції. Ось і останні дані про поширення так званого вірусу Уханя у сюжеті Тетяни Логунової. Двоє хворих у Парижі, ще один в Бордо. Про перших інфікованих новим коронавірусом у Франції журналістам повідомила особисто міністерка охорони здоров'я країни. І додала, усі троє занедужали після повернення з Китаю. Зараз хворі знаходяться в лікарнях, вони ізольовані від інших пацієнтів. Усіх людей, з якими вони спілкувалися, перевіряють медики. Так, у нас є перші випадки зараження в Європі. Можливо, це пов'язано з тим, що ми швидко розробили тести, які дозволяють діагностувати захворювання. Зараз дуже важливо зупинити поширення вірусу. Ми повинні встановити, з ким контактували пацієнти, поговорити з цими людьми і порадити їм поки що залишатися вдома. Там, де вірус, там і паніка. У французьких аптеках розкуповують захисні маски. З самого ранку беруть. Дуже багато покупців хочуть придбати маски. Одні купують одразу, інші приходять за консультацією. Я намагаюся слідкувати за новинами і не надто хвилюватися. У мене вдома є маски, тож я прийшла спитати, чи вони достатньо надійні або ж потрібно купити інші. Крім Франції, коронавірус вже зафіксували у США, Таїланді, Японії, Південній Кореї, Непалі, В'єтнамі, Сингапурі та Австралії. Найдраматичніша ситуація, звісно, у Китаї. За останніми даними, там захворіли майже 1500 людей. Вірус вже забрав життя більше 40 осіб. Щоб зупинити вірус, влада Китаю вдається до безпрецедентних заходів. У фактичній ізоляції 18 міст країни. У цій зоні карантину проживають 56 мільйонів людей. З цими містами припинено будь-яке транспортне сполучення. Спробувати виїхати за межі можна тільки на власному авто. Втім, усіх водіїв і пасажирів контролюють на так званих санітарних кордонах. Перевіряють температуру тіла і в разі найменшої підозри негайно госпіталізують. Схожі перевірки від сьогодні проводять на всій території країни. Влада дала доручення встановити на всіх вокзалах, станціях метро і в аеропортах мобільні системи виміру температури тіла. Під керівництвом нашої центральної влади, разом з об'єднаними серцями китайського народу, завдяки профілактичним заходам і ефективному лікуванню, ми можемо йти вперед. Ми обов'язково переможемо у боротьбі з вірусом. До міста Ухань, де хворих найбільше, відрядили військових медиків. Вони допоможуть місцевим лікарям взяти під контроль епідемію хвороби. У місті вже рекордними темпами будують новий госпіталь, розрахований на 1000 пацієнтів. Відкрити його планують 3 лютого. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». 22 людини загинули, ще близько двох десятків досі під завалами. Руйнівний землетрус стався на сході Туреччини. Рятувальники розбирають зруйновані будівлі. Усі деталі дивіться в матеріалі. Ви чуєте мене? Головне, не засинайте. Дихайте спокійно. Вдих носом, видих ротом. Залишайтеся на зв'язку. Рятувальники працюють без перепочинку від учорашнього вечора. Борються за кожне життя. З-під бетону й каменю вдалося дістати живими 40 людей. По інший бік поліцейських кордонів на добру звістку чекають рідні тих, хто досі під завалами. Мої родичі були вдома. Після землетрусу ми так і не змогли з ними зв'язатися. Дзвонили на мобільний, виклик ішов. Одного разу хтось навіть узяв трубку, але ми нічого так і не почули. А зараз телефони вже поза зоною. Землетрус магнітудою 6,8 сколихнув провінції Елязиг і Малатья. Такого в цьому регіоні не бачили останні 150 років. Епіцентр залягав у містечку Сівріджє. Воно знаходиться на березі озера, популярне серед туристів. Саме там руйнування найбільші. Поштовхи відчули чи не по всьому Близькому Сходу – в Ірані, Сирії, Лівані.
Почалося все близько 9 вечора. Трусило секунд 15. Люди вибігали на вулицю, навіть вистрибували з вікон. У постраждалих районах працюють 2000 рятувальників. Туди направили вантажівки з гуманітарною допомогою – харчами, ліками, наметами й ковдрами. Температура вночі опускається нижче нуля. Наше оселі зруйновано, нам нема куди йти. Мої сусіди загинули. Ми з сім'єю усю ніч провели на вулиці, грілися біля багаття. Постраждалих від підземних поштовхів більше тисячі. В уряді повідомили, життю тих, кого вже врятували з-під завалів, загрози немає. Та ще про 20 людей звістки досі немає. Як нам відомо, у епіцентрі землетрусу Сівріджі всі завали розчищено, людей під ними немає. Рятувальники працюють в інших містах, ситуація нині стабілізувалася. 128 людей перебувають у лікарнях, 34 з них у реанімації. Але стан усіх пацієнтів не критичний. Тим не менш, на адресу уряду посипалися звинувачення. Мовляв, справжню кількість загиблих і постраждалих замовчують. До того ж, регіон, де стався землетрус, віддалений від столиці. Люди там живуть здебільшого в невеликих містах і селах. Тож дані про наслідки лиха поки оцінити складно. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер». На Донбасі поранено українського військовослужбовця. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. За останню добу режим тиші на Донбасі порушували 7 разів. Проти наших бійців використовували міномати та гранатомати. Працювали ворожі снайпери. Найгарячіше було в районі Пісків та Авдіївки. В Україні бракує крові для переливання. Її запаси взимку суттєво зменшуються. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. У коридорі обласного центру служби крові 20 донорів. Усі в черзі, щоб здати кров. Для цього треба бути здоровим протягом останнього місяця, а також дотримуватись дієти. Бодай добу перед здачею крові потрібно попоститися, не їсти нічого жирного, молочного ні в якому разі, кольорового, гострого. У процедурному кабінеті четверо донорів. З них лише один здає компоненти для банку крові. Павло Коваль тут вшосте. Це вже як традиція. Це вже перший раз здаю добровільно і... Є потреба людей, щоб мені, слава Богу, мені крові вистачає. Вона не є рідкісна, але все одно потреба є. Далі кров йде до центрифуги, де її розділяють на компоненти. Це у нас плазма, це у нас еритроцити, це у нас тромбоцити. І вже потім компоненти зберігають у сховищі холодильнику при температурі мінус 40. Потреба у крові взимку збільшується, кажуть медики. Якщо влітку щодня до центру приходили 70 донорів, то тепер їх вдвічі менше. Чи хірурги були більше оперували, чи поступило більше хворих, які потребують здачу крові, чи просто-напросто більше випадків, яких і сталося, ургентних, розумієте? І, відповідно, ці запаси почали різко закінчуватися. В умовах браку донорів, кажуть, у Київському центрі підібрати кров, яка б підійшла пацієнту, стає непросто. В зв'язку з тим, що у нас зростає кількість онкогематологічних захворювань і онкологічних захворювань, ми стикаємося з таким, що з 200 доз іноді ні одна доза не може підійти для пацієнта. За здавання крові в Україні донорам не платять. Дають лише талон на безкоштовний обід у їдальні. Обласний центр служби крові. Зазвичай здавати кров сюди приходило до 200 людей на день. Сьогодні зала практично порожня. Саме ця обласна служба надає кров усім лікарням Харківської області. Обрабатываем руку и заготавливаем кровь в стерильный одноразовый контейнер. Они равномерно перемешивают кровь с консервантом, чтобы кровь была однородной, не было сгустков. Запасів тут мало би бути на кілька днів. Та останнім часом, кажуть у центрі служби крові, їх одразу ж забирають лікарні. Розподіляють буквально у ручному режимі. Нам приходиться разом з лікарями, з керівниками лікарень врегульовувати питання, кому треба найшвидше, хто більш важкий, який більш важкий хворий, частково задовольняти, тому що потреби Харківської області на сьогодні протягом вже тижня 10 днів забезпечується близько 50% від тієї потреби, яка необхідна. Одна з причин – конкуренти. Приватні клініки запрошують здавати плазму крові, платять гроші і переманюють донорів. Вони не забезпечують лікувальні заклади компонентами крові. І це саме головне. І в них є і планова заготівля, це взяття, зберігання, переробка плазми, виробництво з плазми –
препаратів з плазми, а це серійне виробництво, ще раз наголошую, це фармацевтичне виробництво. У службі крові, кажуть, приватні клініки забирають донорів, а врегулювати співіснування компанії має держава, як це роблять в інших країнах. Уже й відповідний законопроект є, та коли його ухвалять, невідомо. Наразі ж медики бояться, що лікарні опиняться без донорської крові, або ж за неї доведеться платити стільки, скільки проста людина заплатити не зможе. Світлана Шикера, Христина Гашенко, Олена Логінова. Подробиці телеканал «Інтер». ОБСЄ стурбовані наступом на свободу слова в Україні. Усе через законопроекти про дезінформацію і ЗМІ. З критикою таких ініціатив виступала і низка інших міжнародних організацій та журналістів. Чому, розкаже Даніел Снісар. Забезпечення національної інформаційної безпеки та права на доступ до достовірної інформації. Так свій законопроект про боротьбу з дезінформацією характеризують у Мінкульті. Володимир Бородянський пропонує ув'язнювати журналістів за розповсюдження недостовірних даних до 7 років, а редакції штрафувати на 1 мільйон гривень. Цей законопроект вже викликав шквал обурення у журналістській спільноті. Бородянського там вообще очень странный новый институт, он хочет внедрить уполномоченного по борьбе с дезинформацией, который будет обладать широким спектром полномочий, в частности, может будет требовать у средств массовой информации удалить какую-то информацию с сайта или что-то не показывать в эфире, потому что этот уполномоченный будет считать, что эта информация является дезинформацией. Ну, это существенно ограничивает работу редакции. Законопроект пропонує карати журналістів за інформацію, яку вони подають. Ну, тобто за дезінформацію, за фейки, за пропаганду. Але джерелами дезінформації у нас стають частіше політики та чиновники. І карати журналіста за те, що він просто транслює меседж, про який заявили в Кабміні чи у Верховній Раді, ну, це неправильно, тому що журналіст лише передає інформацію. Це законодавство просто може перетворитися у таке цензурування діяльності журналістів. Наступом на свободу слова законопроект визнали й у низці міжнародних європейських організацій. Зокрема, в ОБСЄ ініціативи Мінкульту назвали втручанням влади у роботу ЗМІ. Ми розуміємо необхідність боротьби з дезінформацією, особливо в умовах військового конфлікту в Україні та навколо неї. Але це не слід робити за рахунок свободи ЗМІ через втручання держави у ЗМІ засобів масової інформації та в організацію журналістської діяльності в країні. Цей законопроект є надзвичайно токсичним. На сьогодні є однозначна позиція як Національної спілки журналістів України, так і наших міжнародних партнерів. Претензії висловила Європейська федерація журналістів, так само і інші правозахисні міжнародні організації. Вони критикують, що фактично цей законопроект він є драконівським і, відповідно, він більшою мірою спрямований на контроль над українськими журналістами, а не на ефективну боротьбу з дезінформацією. А поки законопроект лише проходить стадію обговорення, інший подібний документ про роботу ЗМІ за авторством Олександра Ткаченка встигли обговорити і зареєстрували в парламенті. У проєкті закону журналісти нарахували майже 40 обмежень медіа. Зокрема, журналістам заборонять робити реконструкції злочинів, як це часто використовують документалісти для наочного показу подій. Діятиме і так звана заборона популяризації та пропаганди посадовців країн-агресора. Звучить зрозуміло, але у матеріалах і зустрічі лідерів нормандського формату, наприклад, медійникам доведеться замальовувати обличчя президента Російської Федерації. Там є такі глупості, наприклад, вони по цьому законопроекту не можна буде показувати першого президента України Леоніда Макаровича Кравчука, який вніс великий вклад в провозглашення незалежності України. Чому так відбувається? Тому що в законі є запрет на пропаганду коммунистического режима и деятелей коммунистического режима, начиная от секретаря и выше. Ну, а Леонид Кравчук, как известно, был секретарем ЦК КПУ. Авторы законопроекта, они взяли за основу какие-то старые советские кальки цензуры. Якщо ж силою монобільшості парламент закони все ж ухвалить, діяти вони навряд чи почнуть, вважають фахівці. Більшість парламентських фракцій проти нововведень у такому вигляді. Тому спільно із журналістами ці проекти законів планують оскаржувати в Конституційному суді. Даніл Снісар, Вадим Свірідонов, Сергій М'ясоєдов. Подробиці телеканал «Інтер». Підозрюваного у справі Катерини Гандзюк Олексія Москаленка-Левіна затримали в Болгарії. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Спецоперацію провели спільно правоохоронці Болгарії та України. Дата екстрадиції поки що невідома. Нагадаю, Левін тривалий час перебував у міжнародному розшуку за підозру в організації нападу на активістку.
У Запоріжжі знайшли живодера, який намагався вбити собаку. Чоловік жбурнув тварину з мосту у середмісті на очах свідків. Подробиці з'ясовували наші кореспонденти. Ця залізнична колія пролягає через самісінький центр міста. Зверху міст та головний проспект. Саме звідси серед білого дня невідомий і жбурнув пса на рейки. Ті, хто бачив, устигли сфотографувати чоловіка та покликали на допомогу зоозахисників. Ці кадри відзняла Ніна Розовська, яка, власне, і врятувала собаку, та сама ледве не потрапила під локомотив. Дівчина надала тварині їй першу допомогу. Собачка жива, навіть тут щось дергається. Зараз ми її укололи, там, щоб їй полегше стало. От в машині укрили, зараз в клініку повеземо. У ветклініці у собаки діагностували численні забої. Пес не може ані стояти, ані повзати, і навіть не скачить. В районі вертлужної впадини, перелом таза, це сміщення. Сильне сміщення, здесь нужно операцію делать. Операцію Адель також охрестили врятовану тварину, роботимуть у сусідньому Дніпрі. Туди її доправлятимуть волонтери. Я думаю, що того парня, який це завершив, був осознаний поступок. Наверно, він знав, що буде проходити електричка, і він надіявся на те, що собаку не спасуть, і собаку задавить пояс. Через неабиякий резонанс у соцмережах живодера вже знайшли. Фото чоловіка побачили сусіди та зателефонували у поліцію. Співробітники поліції провели ряд оперативно-пошукових заходів та встановили особу, що скоїла дане кримінальне правопорушення, а саме чоловіка 1979 року народження. Наразі за жорстоке поводження з твариною чоловікові може загрожувати до 3 років обмеження волі. Кажуть правоохоронці, щодо Адель, то зараз активісти активно збирають гроші на її операцію та реабілітацію. Юлія Жешко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробін, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Битва за імпічмент в американському сенаті завершила представляти аргументи на користь усунення Дональда Трампа з посади. Представникам демократичної партії для цього знадобилося 3 дні. Насамкінець нагадали, що Трамп зловживав владою, коли заблокував надання Україні військової допомоги. А ще перешкоджав роботі Конгресу, забороняв ключовим свідкам давати покази, а низці відомств представляти документи на запит конгресменів. Сьогодні виступати почав захист президента, обіцяють, що часу знадобиться небагато. Нами доби забагато, аби розбити всі аргументи, які 3 дні викладали демократи. І це не диво, адже факти на нашому боці. І з ними сперечатися складно. Неважливо, подобається вам президент чи ні. Головне те, що він порушив Конституцію, і ми це довели. До того ж, президент становить загрозу для безпеки країни, бо жодних гарантій того, що він знову не піде проти закону, немає. Черговий телефонний скандал у США. Американські ЗМІ звинуватили Саудівську Аравію у зламі телефону глави Амазона Джефрі Безоса. У ситуацію вже навіть втрутилась ООН, припускаючи, що причиною цього стала політика. Дмитро Онопченко розбирався у цій історії. Багаті теж плачуть. Глава Амазону Джеф Безос вже котрий рік очолює список найзаможніших людей світу. Зараз його статки оцінюють у 116 мільярдів доларів, але гроші не зробили бізнесмена щасливим. Навпаки, зруйнували особисте життя. Торік у січні Безос розлучився з дружиною, з якою прожив 25 років. І все після того, як американський таблоїд National Enquirer опублікував розслідування про любовні стосунки бізнесмена із телеведучою Лорен Санчес. У статті фігурували приватні повідомлення і світлини Безоса, отримані невідомим хакером завдяки зламу його телефону. І лише зараз, через рік, газета «Гардіан» опублікувала сенсацію. Виявляється, телефон зламали за допомогою файлу, отриманого Безосом у месенджері WhatsApp, особисто від саудівського принца Мухаммеда бен Сальман аль-Сауда. Після цього зі смартфона і скачали величезний обсяг файлів. І зараз вибухнув грандіозний скандал. Дипломати поспішили оголосити – все це неправда, фейк-ньюс. Спочатку посольство Саудівської Аравії у Сполучених Штатах спростувало причетність принца. Недавні повідомлення у ЗМІ про те, що королівство стоїть за хакерською атакою на телефон Джефа Безоса – абсурдні.
Потім, побачивши, що і цього недостатньо, і пристрасті не вщухають, інтерв'ю дав вже особисто міністр закордонних справ країни. Думаю, абсурд – це правильне слово. Сама думка, що наслідний принц міг хакнути телефон Безоса, геть дурна, немає жодних доказів, аби робити такі заяви. В очах громадськості все так і залишилося б черговою газетною качкою, якби не втрутилися експерти ООН. Спецдоповідачі організації зажадали розслідувати участь спадкового принця. І зв'язали це все з політикою. Мовляв, газета «Вашингтон-Пост», що належить главі Амазону, жорстко критикувала Саудівську Аравію за вбивство опозиційного журналіста Джамаля Хашокджі. І принц міг помститися Безосу особисто. Як на мене, це має бути одним із найбільш відповідальних і ретельних дізнань щодо зламу. Обставини дуже жорсткі, а ситуація з телефоном є частиною значно ширшого розслідування про шантаж Безоса. Експерти ООН встановили, бізнесмени принц обмінялися номерами за місяць до зламу, а потім його високість і надіслав бізнесменові начебто безневинний відеофайл, заражений вірусом. І смартфон Безоса зламали одночасно із телефоном Джамаля Хашокджі. Незабаром після цього журналіста було вбито в Саудівському консульстві в Стамбулі. І в ООН вважають, наслідний принц шляхом хакерської атаки і шантажу намагався вплинути на те, як газета «Вашингтон-Пост» висвітлює події в Саудівській Аравії. Усе вказує на те, що принц в самому центрі кампанії, яка й призвела до вбивства Хашокджі. Моє розслідування було зупинене після того, як почала визначатися роль принца в цій справі. Я передбачала, що від нього могли віддати наказ про вбивство. І якщо після самого злочину його високість лишався осторонь, бо винними визнали виконавців, то нинішній скандал може добряче ускладнити йому життя. Аж до того, що королівська сім'я може вирішити принцу-спадкоємцю не бути королем. Преса пише, Джеф Безос теж постарається зробити для цього все можливе. Втручання в своє особисте життя не пробачить, а можливостей впливу у найбагатшої людини планети вистачає. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». З валізами на вихід у Брюсселі Брекзит йде повним ходом. Свої кабінети покидають британські євродепутати, вони пакують речі, аби їхати додому. Після виходу країни з ЄС усі вони автоматично втрачають роботу. Світлана Чернецька розкаже подробиці. Знамениті кричалки від пана Брекзита. Своє місце під британським парламентом він змінив на площу перед парламентом європейським. Я дуже засмучений тим, що ми виходимо з ЄС, і злий, що ми опинилися у такій ситуації. Половина нашої нації не хотіла покидати Європейський Союз. Під гасла пана Брекзита у самій будівлі повним ходом пакують речі. Британські євродепутати готуються покинути Брюссель. Щойно Брекзит відбудеться, вони залишаться без роботи. Адже у Європарламенті представлені лише країни-члени ЄС. Для мене Брекзит глибоко особиста річ, адже я одружена із бельгійцем. На даний момент Сполучене Королівство сприймається багатьма європейцями як не дуже гостинна країна. Тож моя сім'я вирішила, що наше майбутнє тут, у Брюсселі. Я одна із тих, хто напряму постраждає від Брекзиту. Джуд Кіртон-Дарлінг – одна із 73 британських депутатів, які опиняться на вулиці. У законодавчому органі ЄС вони пропрацювали лише 8 місяців. Хоча, якби Лондон розлучився з Брюсселем за планом 29 березня минулого року, їх тут узагалі б не було. Я хочу подякувати нашим європейським колегам, які прийняли нас і ставилися до нас як до повноцінних членів. Вони не дивилися на нас як на людей, які тут трохи побудуть і підуть, а вірили, що ми виконуємо свою місію. Досі не віриться, що ми не змогли зупинити Брекзит. Сумують не лише противники Брекзиту, але й його найзатятіші прихильники. Вони добилися свого. Батьківщина врешті покидає євросім'ю. Але це означає, що і вони покидають свої кабінети у Страсбурзі та Брюсселі. Очевидно, ми виграли. Брекзит таки відбудеться. Але одночасно, як людині, мені дуже прикро, що мої колеги втратять робочі місця. Дороги назад вже немає. Підписи під угодою щодо розлучення вже поставили лідери Євросоюзу та Британії. Цієї середи у Європарламенті відбудеться історичне голосування. І сумнівів немає, що депутати підтримають Брекзит. Далі – формальне затвердження Радою Європи. І вже наступної п'ятниці об 11-й вечора Британія офіційно покине Євросоюз. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».
В Україні з'явився гірський патруль. Поліцейські на лижах забезпечуватимуть громадський порядок на одному з гірськолижних курортів Закарпаття. Як пройшов перший день інспектування у горах, розкаже Мар'яна Мартин. Замість звичного бронежилета поліцейська Анастасія Мальована одягає ось цей люмінесцентний. В руках не зброя і не кайданки, а палиці, на ногах лижі. Дівчина 2 дні чергуватиме у гірському патрулі. Ми можемо і покататися, і одночасно і поспілкуватися з нашими громадянами, і забезпечити безпеку тут. Сьогодні у нас якраз перший день запуск. Поки Анастасія збирається, Ілля вже здійснив перший інспекторський спуск. На схилах гори Красія все в порядку, порушення громадського порядку не виявлено. Перевіримо, як внизу порядок. Бачимо, людей багато. Але всі дружньо катаються. Гірський патруль створили в Україні в рамках проекту «Впізнай патрульну поліцію» та «Вікенд з патрульними». Поки що він працюватиме лише у селі Вишка. Тут діє найдовша гірська траса в Україні. У вихідні її відвідує щонайменше 1000 людей. Безпека має бути усюди, як у містах, так і у віддалених якихось населених пунктах, де саме і знаходяться великі скупчення людей, особливо на вихідних під час гірськолижного сезону. Основне завдання поліцейських – забезпечити громадський порядок та дотримання закону під час відпочинку. Туристів лижний експеримент здивував, однак і порадував. Якщо поліцейські стоять, то однозначно, що безпека. І людина, яка щось хоче зробити, вона буде боятися цього зробити. То вже плюс великий. Думаю, це правильно. Должна бути везде безпечність. Спокійство і порядок. Ігор, інструктор з 20-річним стажем, сподівається, що присутність поліції сприятиме зменшенню кількості травмованих на лижах. Найбільша причина травматизму на курортах – це те, що люди збивають один одного. Людина буває випивша, людина просто недостатньо вміє, не володіє лижами, розганяється. Бере, розганяється, летить. Ну, якщо поліцейські будуть зупиняти таких людей, я думаю, це тільки плюс. На чергування в горах будуть виходити 6 поліцейських. Патрулюватимуть наразі тільки у вихідні та в дні великого напливу відпочивальників. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Навіщо кулінарили на МКС, яка алкогольна аварія сталася в Каліфорнії, та як вдалося почути голос мумії, яка жила 3000 років тому? Про це та іншим далі в нашому огляді. Усюди, крім Піднебесної, у світі почали відзначати китайський Новий рік. Одним із перших святкували австралійці. У Сіднеї влаштували традиційний фестиваль. Відкривали його карнавалом і танцями з драконом. У Мексиці та на Кубі святкування організувала місцева китайська спільнота. Частували стравами азійської кухні і вправлялися у східних бойових мистецтвах. У самому ж Китаї масові гуляння і урочисті заходи заборонили через спалах коронавірусу. Тим не менш, тижневі вихідні для мешканців країни не скасували, адже Новий рік за місячним календарем – найважливіше в Азії свято. Воно символізує початок весни. Понад 350 тисяч літрів червоного вина вилилося в місцеву річку округу Сонома в Каліфорнії. На тамтешній виноробні розпочали службове розслідування. За попередньою інформацією, у змішувальному резервуарі випадково відчинилися двері. Повідомлень про масову загибель риби у водойми поки що не надходило. Втім, захисники природи побоюються, що внаслідок збільшення кислотності води в річці почнуть гинути комахи, якими живиться риба. Тим часом у виноробній компанії збитки від вилову вина оцінили в мільйони доларів. Неземні ласощі. На Міжнародній космічній станції уперше спекли печиво. Куховарити взялися астронавти Крістіна Кох та Лука Пармітано. Так вони хотіли випробувати, як працює пічка на МКС, аби у майбутньому використовувати її для довгих космічних перельотів. Космонавти випекли 5 пряників та відправили їх на Землю у капсулі космічного апарату SpaceX. Кажуть, на випікання у космосі потрібно в 5 разів більше часу, аніж на Землі. Тепер позаземну випічку ретельно вивчають у лабораторії НАСА, щоб з'ясувати, чи безпечно для здоров'я вживати приготовлене в космосі. До Землі летить велетенський астероїд. Космічне тіло діаметром завбільшки майже кілометр. В НАСА непроханого гостя з космосу вже назвали потенційно небезпечним для нашої планети та видали відповідне попередження. Найближче до Землі гігантський астероїд підлетить 15 лютого. Утім, відстань до нашої планети становитиме в 15 разів більше за шлях до Місяця. Тож хвилюватися не варто.
Науковці Лондонського та Нью-Йоркського університетів відтворили голос стародавньої мумії – жриця Нес'ямуна, який жив при фараоні Рамзесі XI понад 3000 років тому. Мумії зробили комп'ютерну томографію, за результатами якої створили 3D-модель мовного апарату жриця та підключили динамік. Мумія видала щось середнє між англійськими словами «поганий» та «ліжко». Уперше експеримент з відтворення голосу мумії зробили 3 роки тому. Тоді вдалося почути голос людяної людини, яка жила в Альпах понад 5000 років тому. Непроханого чотирилапого гостя на своєму робочому місці виявила докторка антропології Австралійського національного університету в Канбері Брі Блейман. Коли жінка зайшла до кабінету, то побачила розгардіяж та самого винуватця – маленького посума, який заховався на столі за комп'ютером. З'ясувалося, що тваринка потрапила до кімнати, провалившись через стелю. Операція з виманювання чотирилапого до принесеної клітки тривала понад 2 доби. Однак посум не спокусився ласощами і, зрештою, сам залишив офіс. Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Подробності.ua». А в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.